наш плов набирає найбільшої швидкості, виходить на фінішну пряму. І дуже-дуже-дуже скоро ми будемо смакувати. Повічки могли відчути, як він пахне, і той чесничок булькає. Взагалі, ще раз повторюю, плов готують шарами. І до того, як його будуть смакувати, його стараються не калапуцити і не мішати. Ну, дуже смачно. Український по-домашньому.